Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій ласті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 26 вересня 2013 року, четвер. Сьогодні спогадується подія освячення храму Воскресіння Господнього в Єрусалимі за царя Константина Великого та його матері Олени в 335 році. Католицька церква Візантійського обряду також сьогодні згадує пам'яттю священномученика Корнелія Сотника. Святий Корнелій жив у Кесарії Палестинській, був поганським сотником. У Діяннях апостолів описано навернення і святе хрещення Корнелія з рук святого апостола Петра, який з Яфи прибув до його дому. Згодом він покинув військову службу та почав проповідувати Христову віру разом з апостолами. Був висвячений святим Петром на єпископа Кесарії Палестинської. Опісля Корнелій перейшов до міста Скепсії, де поганський князь Димитрій наказав йому в святині поклонитися божкам. Відмовившись від ідолопоклонства, Корнелій вийшов зі святині, яка одразу завалилася. Він врятував молитвою від неминучої смерті жінку і сина князя Димитрія, які опинилися під звалищами поганської святині. Побачивши це чудо, Димитрій охрестився, а згодом і майже всі жителі міста. У Скепсії Корнелій залишився аж до своєї смерті. Його мощі Бог прославив численними чудами. На літургії святого Івана Златоуста сьогодні читається Євангеліє від євангеліста Марка з 5 глави, з 1 по 20 стишок, в яких є такі слова. Перевезлись вони на той бік моря в країну Геразинську. І коли з човна він вийшов, відразу перестрів його чоловік з гробу, що мав у собі нечистого духа. Він перебував у гробах, і ніхто навіть ланцюгом не міг його зв'язати. Раз у раз його зв'язували кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги і трощив кайдани. І ніхто не міг його уговтати. Днями і ночами завжди перебував він по гробах та горах. Кричав і товк себе камінням. Побачивши здалека Ісуса, він прибіг, уклонився йому і закричав великим голосом: «Що мені та й тобі, Ісусе, Сину Всевишнього Бога? Заклинаю тебе Богом, не муч мене!» Бо він сказав до нього: «Вийди, нечистий душе, з цього чоловіка». Ще й спитав його: «Як тебе звати?» Той же відрік: «Легіон, мені ім'я, багато бо нас». І благав його вельми, щоб не виганяв їх з краю. А було там на узгір'ї велике стадо свиней, що паслося собі. Тож удалися до нього з проханням: «Пошли нас у тих безрогих, щоб ми увійшли в них». І дозволив він їм. І вийшовши, нечисті духи увійшли у свиней, тож кинулось стадо близько 2000 з кручі у море, та й потопилось у морі. А пастухи їхні повтікали і порозповідали про те у місті та по селах, то й повиходили побачити, що сталося. Приходять вони до Ісуса, та й бачать біснуватого, сидить одягнений при здоровому глузді, той, що мав у собі легіон, і полякалися. І розповіли їм очевидці, як воно сподіялося з біснуватим, а й про безрогих. Тож просили його, щоб вийшов з їхніх околиць. І коли сідав у човен, заходився його просити колишній біснуватий про змогу бути при ньому. Ісус же йому не дозволив, а сказав до нього: «Іди до свого дому, до своїх, і повідай їм, що Господь зробив для тебе, і як змилосердився над тобою». Пішов він і взяв проповідувати у десятимісті те, що зробив йому Ісус. Отож чудувалися усі. Тож просили його, щоб вийшов з їхніх околиць. Досить дивна поведінка жителів Геразинської країни. Якщо вони, припустимо, не вірили в Бога, ані про Христа не чули, то цілком логічно було б, щоб вони навіть не звернули на Ісуса жодної уваги. Але те, що вони не дорікнули йому ані словом про загибель стада свиней, виглядає незрозумілим. Припустимо, якщо хто-небудь у вашому городі виламає половину посадженої вами кукурудзи і викине її на смітник, то чи попросите ви цю людину спокійно відійти з вашого городу? Певно, ви зараз посміхаєтесь, бо ж всі би ми вимагали повернути завдану нам шкоду. Але якщо б всередині вашого городу були посаджені стебла коноплі, то певно перший варіант підійшов би краще. Напевно, й тому жителі Геразинського краю просили Ісуса, щоб відійшов від них, бо не хотіли впускати його всередину, яка для них була цінніша за вартість цілого стада свиней. Отак і ми з вами, не бажаючи впускати Бога у своє серце, даємо пожертви на храм для заспокоєння совісті, але не з любові до краси Божого храму.
Кидаємо дріб'язки бідняку не з милосердя, але щоб відчепився. Вітаємося один з одним, слава Ісусу Христу, але наше серце повне гніву та неприязні. А що ти особисто приховуєш від Бога? Що для тебе цінніше за вічність з Богом? Зло, зроблене людиною, часто переживає її саму. Агата Крісті. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.